Телеканал «Балінформкомпанія» досліджує думку жителів Балтської громади. Цього разу ми вийшли на вулиці міста з питаннями, з яких джерел черпаєте інформацію про події на Балтщині та в країні. Які теми варто більше висвітлювати, аби зацікавити? Нагадаємо, наш телеканал вже майже 30 років плідно працює на телевізійному ринку. Ми забезпечуємо мовлення всієї півночі Одеської області – від Саврані до Роздільної. Інформуємо про актуальні новини, культурні заходи, резонансні події нашого краю. Пропонуємо і вам взяти участь в опитуванні. Щоб ваша думка була врахована, ставте вподобайку під відео та залишайте свій коментар на офіційному сайті «Балінформкомпанії» у Facebook та YouTube. Добрий день, скажіть, будь ласка, звідки черпаєте інформацію про життя Балтської громади, про події в країні? З вашого каналу. Дивитесь «Балінформкомпанії»? Обов'язково, смотрю. Що б хотілося бачити? Фільми зможете показувати, якісь такі фільми? Зможемо, показуємо. Інформацію точну, що твориться у нас в государстві. Друге. Ну і третє, найголовніше, щоб війна швидше кончилась. Всім вона надоела і кому вона не нужна. Ну і четверте, удачі вам, дорогі мої. Дай Бог вам здоров'я і всього вам хорошого. Вам і вашій компанії. Спасибо. За хорошу і отлічну роботу. Мені подобається смотрити ваш канал. Нравится. Які подобаються найбільше передачі наші, можливо, які дивилися останні передачі? Ну, в основному смотрели, що от педучилище в основному показують, часто педучилище. Тоже нравится, тоже нормально. Які теми хвилюють про життя Балтської громади? Які теми? В основному теми хвилюють теми, это теми сейчас волнуют всех, теми цен. Цен на ринках, магазинах і в лесу. Потому что пенсии остаются те же самые, а цены растут с каждым днем. И никто их не регулирует в основном. То же самое и берем аптеки. Те же самые цены на медикаменты, огромные, и регуляции никакой нет. Никто их не регулирует, никому это не надо. А люди от этого страдают, потому что не могут купить. Чи дивитесь ви «Балінформкомпанію»? Так, звичайно, мені подобається. Робота всіх і журналістів, і тих, хто створює передачу, часто дивлюся, так. Який контент вам найбільше до вподоби? Найбільше до вподоби, звичайно, новини. Місцеві новини, які ви висвітлюєте. Тому хотілося б більше бачити місцевих новин. Що б я хотіла більше бачити? Я б хотіла більше бачити, щоб було показано більше нашої громади, територіальної громади міста, на розвиток сіл, село. Тому що нас молодь в селі, і вони прагнуть, щоб село розвивалося, щоб з такого приводу. Ми знаємо, що ви живете в такому невеличкому, але мальовничому селі Балтської громади. Да, і там є дійсно дуже багато про що знімати, і гарна і бібліотека, і клуб гарний, і багато ініціативних людей. Як, наприклад, можна так сказати, громадський діяч, і приймаю участь у всіх заходах, то да, так, мене більше цікавить взагалі розвиток нашого міста, розвиток нашого села, нашої громади. І хочу сказати, що наш мер Мазур Сергій Сергійович, дякую йому, він намагається зробити і місто, і села кращими, і це все видно. Дивлячись «Балінформкомпанію», так бачу я, що Балта намагається в такі важкі часи допомагати Збройним силам України, також і громади села, сіл, району. От, наприклад, я тепер дивилася в нашому селі Теростат нашого села Кармелюківського, робили випічки, щоб передати нашим хлопцям. Можливо, подібні передачі слугуватимуть поштовхом для того, щоб і далі вся Україна була об'єднана, ініціативна, яка би допомагала би нашому воїнству, Збройним силам України. Бо в цьому є і наша сила, коли ми разом, коли люди знають цю інформацію, ми більше можемо зробити разом. Очевидно, що в нас воно так і є. Балта працює, Балта допомагає,
і взагалі наше місто, дай Бог, щоб так і далі було, щоб тільки все було добре. А скажіть, будь ласка, чи дивитесь ви «Балінформкомпанії»? Да, обов'язково, бо це новини нашої Бабщини. Що найбільше подобається? Ви знаєте, подобається все. Ну, головне, що наша Бабщина процвітає і люди працюють, задумуються. Ну, всі хочуть, щоб не було війни. Це єдина наша думка. А Бабщина процвітає, і дай Бог, щоб вона процвітала. Показуйте більше, що в нашому місті робиться, щоб люди більше знали і уважали свою Бабщину. Телеканал «Балінформкомпанія», ми дивимось, і дивимося його навіть в ютуб-каналі, дивимось. І дуже завдяки нашим операторам ми черпаємо всі новини, а також наші родичі знаходяться поза межами Балти і можуть навіть знати більше інформації, чи ми знаходячись у Балті. Так що дякуємо вам всім. Які теми вам найбільше до вподоби? Що б хотіли би бачити? Ой, ми дивимось, ви висвітлюєте новини, цінову політику висвітлюєте. Це дуже зараз доречно. Всі дивляться, яка ціна і на ринку, і поза межами. Дивимося музей, пленери дітей дивимося. Дивимося, як інфраструктура у Балті, як змінюється все, як наша Балта кожним разом стає все краще. Ви привлікаєте дуже багато політиків. Дивились, нещодавно виступав Пожеванов, то було дуже цікаво дивитись і спостерігати за його думкою. Ми запрошуємо до нашого міста також меценатів, щоб допомагали місту розвиватися, щоб допомагали волонтерському рухі, допомагали. Все для перемоги. Звідки черпаєте інформацію про життя Балтської громади? Чи дивитесь телеканал «Балінформкомпанія»? Розкажіть нам. Регулярно дивлюся кожного вечора телеканал «Балінформкомпанія». І дуже подобаються ваші передачі. Щастя вашій компанії, процвітання, успіхів, здоров'я і мирного неба над головою. Ми дуже вдячні вам, що ви дивитесь наш телеканал. Але скажіть, будь ласка, які передачі, які теми вас найбільше цікавлять? Ми досліджуємо думку балтян. Новини міста мене інтересують. Я постійно дивлюся їх, переглядаю, виступають гарно, розповідають гарно. Ну, мені подобається ваше телебачення. Які теми вас найбільше цікавлять? Що нам потрібно знімати для вас? Недавно у вас на телебаченні був Пожеванов, це відомий політик, він допомагає людям. Я дивлюся, там виступають у вас діти, школярі, от мені це подобається більше всього. Я всі передачі смотрю, я стараюсь смотрети все, і кримінал, і політику, і все таке, от, і обыкновенні передачі, і, в общем, все я смотрю, стараюсь все смотрети. Звісно, хочеться більше, щоб бачити, що робиться в місті. Я думаю, що треба все пошире, все по чуть-чуть і все добре показувати в об'ємі, в этом, как бы, ну, все сфери діяльності. Вам желаю «Балінформкомпанії» побольше позитива. В общем, все, охватывайте, старайтесь все охватывать. Про життя Балтщини дізнаємося із соціальних мереж, ну, дійсно, так, з вашого каналу. Про життя хотілося б дізнатися, якісь культурні новини, можливо. Ну, ви все показуєте, і новини ринку нашого, тому якби мене все задовольняє. Над чим нам варто попрацювати, як гадаєте, які теми більш висвітлювати? Теми соціального життя населення, скажімо. Останнім часом дивилися інтерв'ю з Михайлом Пожевановим, такий також політик, який нам підтримує, допомагає. Тобто, чим більше людей буде задіяно в сферах міста наших, інтересах наших, то, я думаю, місто буде розвиватись на краще. Тому, чим більше буде таких політичних діячів долучатись до таких інтерв'ю, скажімо так, і переглядати, як переживає наше життя, допомагати, то, я думаю, все буде добре, навіть воєнний час наладимо. Ми знімаємо різні сфери життя Балтської громади. Що вас, як балтянку, найбільше цікавить? Ну, найбільше цікавить благоустрій міста. Дякуємо.
слава Богу, все добре у нас, постійно щось покращується. Ви висвітлюєте досить багато, досить гарно, цікаво, з цікавими людьми можна, якщо, наприклад, навіть немає можливості з ними поспілкуватися вживу, то можна послухати їхню думку про те, що вони думають, що вони бажають. Звідки ви черпаєте дізнаєтеся про події в країні, в нашій громаді, про життя Балтської громади, з яких ресурсів, звідки? У нас є така Балентвор компанія Ігор Балагула. Да. От ми все дивимося, що він нам передає, як веде себе в Балтії правительство наше, чим займається, що робиться, як облагороджується город. Ми тільки вам от, Балагули, от, і більше не. А другі вісті, що у нас є. Як гадаєте, чому нам варто приділити увагу, які теми висвітлювати? Ну що, війна війною, життя продовжується. Значить, город вже налажується, вбиратися, робитися все, що було добре для людей, для всіх. Дуже добре показувало педучилище, як там вони як займаються, які концерти у них, от це все. Там дуже добре, приємно, так. Да. Ігор все знімає, і приємно дивитися, якщо є в Балтії така Балентвор компанія. Які телеканали дивитесь? Я смотрю «Балта-Інфо-компанія», «Україна», «1+1». Чуємо, що ви також дивитеся «Балінформкомпанію». Скажіть, будь ласка, яким передачам надаєте перевагу? Що останнє дивилися із наших робіт? Концерти смотрела. Спортивно я смотрел, поживано виступав. Чому нам варто приділити увагу? Які теми більше висвітлювати? Щоб новості міста, щоб більше допомоги допомагали всім пенсіонерам. Бо всі говорять, що допомога йде, а ми не знаємо, о чому. Ми навіть о допомозі не знаємо, куди вона йде, куди діваються ці всі гроші і куди, неізвісно куди. «Балінформкомпанія». Воно ж і телебачення, і в інтернеті можна подивитися у той час, який тобі потрібно. Які для вас найбільш актуальні теми, які ми висвітлюємо, або яким темам нам варто приділити увагу, що висвітлювати більше? Ну, життя нашого міста в такий неспокійний час. От. Нам, мені кажеться, все цікаво. Все. І наше і життя міста, і всякі міроприємства, що організовуються. З Балтії компанії, пожалуйста, смотрите, радуйтесь. Всі новини Балтії і Балтського району. Всі переживають тільки за новини. Що з фронту, що, як допомагають. Діти збирають гроші, тренуються, так сказати, і готуються, щоб допомогти чим-то нашим Збройним силам України. Ну, ми багато таких подібних передач робили і висвітлювали події в нашій громаді, благодійні концерти, таке інше. Скажіть, будь ласка, чому б нам варто приділити увагу, які теми висвітлювати, як гадаєте? Знаєте, адміністрація дуже теж багато допомагає. І конкретно, причому нашим, конкретно привезли, дали, то, що заказали, то й привезли. Скільки машин вони відправили нашим, скільки навіть школи конкретно відвозять нашим бойцям. Інтернат, я знаю, теж конкретно привезли, заказали, передали, все, як має бути. Тому армія народна, а ми її допомагаємо. Спасибо. Завжди через інтернет дивимося програму «Балінформкомпанія». Потім, якщо так більш детально, треба подивитися все, що робиться на фронті, то теж через інтернет свіжі новини, новини Одеси. Новини України. І хочу сказати, що через «Балінформкомпанію» можна узнати, що робиться в Балтії, що робиться новини самі свіжі, в основному на ринку, які ціни, щоб люди знали, і в магазинах, і ви уділяєте увагу взагалі на всі новини.